Всі в ополонку нині християни святкують хрещення Христа. На водохреща, попри люті морози, вірники занурюються в крижану воду, щоб очистити і душу, і тіло. Допомагає. Ми вже 6-й рік сюди приходимо і 12 років празнуємо. Да. Чудово. На березі людей не злічити. Гарна сонячна погода ще більше сприяє, щоб не стояти осторонь річки. До прикладу, пані Віталія вже 4-й рік поспіль підтримує традицію купання на водохреща. Каже, на цей раз не готувалася, але відчуття ділиться просто неймовірні. Вже спочатку страшнувато, а потім вже дуже хороші відчуття після цього, як скупнешся. На березі ужа від малого до великого, і кожен не стоїть на березі, а швиденько занурюється у воду. От Віктор Пірнаєв у полонку вперше, зізнається, зовсім випадково з друзями прийшов, тож і вирішив сам зануритися. Я замерз, коротше. Ні, класно, о, вже тепліше стало. Хлопці приймали контрастний душ, я ні. Існує повір'я, що вода в ополонці цілюща та виліковує від різних хвороб. Священники нагадують, що одного купання мало. Потрібно поважати одне одного, любити та проявляти милосердя. Христос хрещається! Нехай Господь через цю святу водичку освятить усіх вас, поблагословить. І на ваші родини нехай зійде велика благодать Божа по молитвах Пресвятої Богородиці та святого Йоанна Хрестителя. Цей день віряни також освячують воду, яку несуть додому. Нею прийнято укропляти домівки, адже вона має цілющі властивості.